46-річний вінничанин В'ячеслав Отиранський вшосте став чемпіоном світу з кікбоксингу. Чоловік виборов золото у ветеранській віковій категорії 35+, та став кращим серед спортсменів вагою до 85 кілограмів. Було три бої. Фінальний був із німцем, півфінальний з угорцем і перший був із поляком. Найважче було з німцем, бо він, як і я, вийшов в фінал. Я 2 роки готувався до цього чемпіонату, тому особливо важко мені не було. Таких більших складностей не було. Чемпіонат світу проходив у Римі. У підсумку спортсмен переміг за кількістю очок. Важче стає лише з віком. У цьому і вся відмінність нинішнього чемпіонату від тих, в яких я приймав участь раніше. Ми не молодіємо, раніше все було простіше. 2000 кілометрів туди і стільки ж назад, а потім ще битися – то трохи важко. Тому що драться немножко складно. Також В'ячеслав Отиранський допомагає самореалізуватися молоді. Вже 20 років чоловік тренує юних каратистів та кікбоксерів. Давайте, ребята, одягаємося, надіваємо перчатки, щитки і готуємося до роботи в парах. Я хочу бути як він, бо він чемпіон міра. Він дуже класний, він нас дуже класно тренує. Я хочу бути схожим на нього. Я прийшов сюди просто подивитись. Мені дуже сподобалось, я почав ходити на заняття. Наш тренер вчить нас правильно бити вертушки і робити удар Бетмен. Він їх виховує дійсно. Не тільки заставляє їх тренуватися, там, вчить їх прийомам, боротьби. Він працює над молоддю нашою, з нею зараз складно. Мені особисто було провести одне тренування важко, мені б краще, то кажуть, вагон з вуглем вигрузити. Стати учасником чергового світового чемпіонату В'ячеслав Отиранський не проти. Втім, каже, такі поїздки зазвичай влітають в копійочку. Щоб з'їздити на чемпіонат міра. Щоб з'їздити на чемпіонат світу, необхідно близько 800 євро. Держава хоче допомогти, але поки не може. Я поїхав завдяки друзям. Всі скинулись, хто чим міг. Загалом на триденний турнір в Італії з'їхались учасники з 22 країн. Для В'ячеслава Отиранського це вже 6-та перемога за 25 років занять кікбоксингом. Вікторія Гетьман, Ігор Самчук. Новини.